Чину на сьогодні ефір. Будемо продовжувати наші нетипові розваги. Бешкетувати будемо. Бешкетувати будемо. Так. Кінець епохи. Більше не буде такого. Користуватися не можна. Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє використання поліетиленових пластикових пакетів. Йдеться, зокрема, про тонкі, надтонкі та оксорозкладні. Їх не можна продавати чи поширювати в магазинах та закладах громадського харчування. За порушення передбачений штраф від 1700 до 8,5 тисяч гривень і заборона не поширюється на біорозкладні пластикові пакети та ті, що використовують для м'яса, риби і продуктів з них, а також круп. Для них пакет є первинною упаковкою. І як сприйняли цю заборону продавати і використовувати поліетиленові пакети? Як сприйняли цю заборону кияни, дізнавався наш Вадим Моксенчук. Зараз спробуємо залучити його до ефіру. Може, прямо попитає у прямому ефірі у людей. Вадиме, вітаємо тебе. Чи багато людей тобі вдалося розпитати? Чи готові вони повністю відмовитися від використання таких пакетів? Ліля, мої вітання. Стою ось тут, насолоджуюся ось цією красою. Але, на жаль, вона недовговічна, ця насолода, тому що гине через ось ці поліетиленові пакетики, які ж сьогодні на другому читанні Верховна Рада заборонила, і майже конституційною більшістю, а це 297 чоловік, проголосували проти цих пакетиків. І вдалося мені так само поспілкуватися сьогодні з людьми. Вони всі за заборону цих пакетиків, але вони суперечать собі, тому що всі використовують них. Чому вони це роблять? Давайте послухаємо у прямій мові. Прошу, будь ласка. Це синтетика, не дуже хороша річ. А ви використовуєте пластикові пакети? Ну, не дуже сильно, але, в общем-то, да. У нас я отримав, так сказати, пластикові пакети. Нічим замінити їх, правда. Я думаю, що це правильно. Вплив, але я думаю, що це краще можна придумати, ніж їх. Добре. А ви використовуєте пластикові пакети? Так, да, використовую, але потрібно не використовувати. Ну, мені здається, що правильно зробили. Дуже положительно. А скажіть, а ви використовуєте пластикові пакети? Поки так. Да. Приходиться. Ну, взагалі, я за еко-производство, за бумажні пакети. Нормально, ставлюсь. Може, не таке засмічене буде в нас повітря і довкілля. А ви використовуєте пластикові пакети? Так. Використовувати зручно. Якби щось придумали зручніше, я не знаю, то можливо б не використовувала. Так, справді, люди їх всі використовують, тому що поки що ще немає альтернативи, і вони чекають, поки їх заборонять. А от за кордоном дуже популярні є паперові пакетики, ну і, звичайно ж, біорозчинні пакетики, які розчиняються самі. В Україні в наших мас-маркетах не у всіх є такі пакетики, а тим більше у різних кіосках немає. Забороняються і будуть заборонятися ці пакети у закладах громадських харчування та у сфері послуг. Також хочу сказати про те, що дозволяються такі пакетики тільки у тому випадку, якщо вони будуть використовуватися у первинній продукції, там, наприклад, заморожене м'ясо при упакуванні, ну і, звичайно, різних круп. Також будуть дозволятися більші пакетики до 4-5 кілограмів. Також будуть штрафувати після того, як президент підпише цей закон, і після 9 місяців вже зможуть штрафувати заклади там громадського харчування. Штрафи будуть становити від 9 до 17 тисяч, а якщо вдруге порушили закон, то від 17 до 32 тисяч. Також будуть перевіряти і також просять, щоб на цих пакетиках були підписані вони біо або біорозчинні. Будуть проходити перевірки цих пакетів, і якщо ж вони будуть неправильно підписані, також будуть штрафувати. Наразі, колеги, у мене це все. Вам слово. Дякуємо тобі, Вадим Оксенчук, про надзвичайно важливе, про заборону поліетиленових пакетиків, ну і про реакцію людей на цю заборону.